Всім привіт! На сьогодні, на 20 грудня, був оголошений продаж пам'ятних монет «Українська мова» та «Країна супергероїв. Дякуємо залізничникам». Як завжди, не обійшлося без сюрпризів. Як бачите, ліворуч я вже замовив монету залізничників, а праворуч її навіть немає і оновлення не допомагає. А все чому? Тому що у НБУ з'явились нові приколи. Вона з'явилась тільки коли зайшов у розділ «Вся продукція». А в розділі монети з Нейзельберу її не було. Добре, що тираж великий і був час на замовлення. Монети «Дякуємо залізничникам» розібрали хвилин за 19-20, а українську мову – хвилин за 25 приблизно. Максимум онлайн було 12 тисяч людей. І сайт вже не зависає, мабуть, сервер вже більш потужний. Напишіть, чи вдалося вам замовити монети, чи одразу монета з'явилась в переліку. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.